Вітаю на каналі Новий сад. Сьогодні 20 червня 2020 року. Через холодну весну з запізненням 10 днів порівняні з минулим роком достиг ультраранній абрикос Wonder Дозріває на неділю раніше, ніж сорти цунамі та Ерлі Блаш. Сорт американської селекції дуже раннього дозрівання. В Європі цей сорт дозріває в кінці травня, на території України, починаючи з 7 по 15 червня. Залежно від географічного положення. Сорт відкриває сезон абрикосів в США та Європі рахується еталонним, є кращим промисловим сортом з ранніх абрикосів в світі. Плоди крупні масою 60-80 грам. Для ультрараннього абрикосу видатний показник. При великій нагрузці. Урожай потрібно нормувати. Характерною, ознакою даного сорту це такий пташиний клюв на кінчику плода. Плоди дуже смачні, тверді та транспортабельні. Колір насичено оранжевий, яскравий, м'якоть. Оранжевого кольору. Для раннього дозрівання смак дуже яскравий, солодкий, своєю ізюминкою. Є невеличка кислинка. Дерево сильно росле, з розкидистою кроною. Ще подобається в сорті вандеркот? Те, що плоди під час дощів не розтріскуються? У нас тривалий час йдуть дощі. Вчора була злива. І сорт через мірну вологість дуже добре переноси. Плоди не тріскаються. Сорт уже дозрів, проте твердість на високому рівні, транспортабельність дуже гарна. Також при повному дозріванні плоди не осипаються, залишаються на дереві. Кращий запилювач для сорту Wonder Code це є Magic Cod. Корона більш має пірамідальної форми, росте зовсім інакше. Дозріває на днів 10 пізніше. Також постраждав, як і вондеркот від сильних цьогорічних заморозків. 80% урожаю було знищено, проте зовсім без урожаю ми не залишились. Сорт цікавий як для вирощування в дачних умовах, так і в промислових, особливо в промислових. Так як сорт є кращим промисловим сортом, абрикоса. Серед ультраранніх сортів. Цвітіння даного сорту було в той час, коли всі дерева в садах ще спали, навіть брунька не прокидалась. І він попав під самі сильні хвилі морозу. Мінус 9 та мінус 7. Проте друга фаза цвітіння. Була пізнішою на днів 10, хоча повторні заморозки теж були, але вже не такі значні. Все одно загрузка на дереві непогана. Дуже гарний сорт. Для промислового вирощування. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення!